Чому шахеди щоночі обходять нашу протиповітряну оборону? Досягти цього ефекту вдалося тому, що, по-перше, вони вдвічі збільшують в порівнянні з попередніми місяцями кількість запусків. А наші засоби протиповітряної оборони в такій пропорції не зростали. Крім того, половина тих безпілотників, що на нас прилетіли, це фальш-цілі, на які теж треба витрачати ресурси. Але за цей час прориваються безпілотники, що мають і бойову частину, і становлять серйозну загрозу. Якщо раніше Росія застосовувала стандартні програми у групах безпілотників, тобто вони відрізнялися лише часом пуску, а маршрут був той самий, то зараз авторитетні джерела, які досліджували ці питання, пишуть, що у кожний безпілотник програмується окремо. Кожен має свій маршрут, у кожного своя мета. Деякі, наприклад, безпілотники спеціально кружляють для психологічного впливу на населення, на жителів окремих міст і сіл, щоб їх тероризувати. Є безпілотники, на яких встановлюються системи радіозв'язку від сумнозвісного Ілона Маска. І росіяни мають деяку кількість цих систем, які дозволяють за сотні кілометрів підтримати зв'язок. Зараз росіяни пробують ставити навіть оптичні системи на окремі шахеди так, що в межах, наприклад, 120-200 кілометрів, використовуючи ретранслятор, підвішений у повітрі, можна було б дійсно управляти цими шахедами для того, щоб вони завдавали вже точні удари по засобах, що можуть рухатися. Тобто, вже працювати в режимі близькому до режиму реального часу. З'явилося також повідомлення про те, що вони почали використовувати у шахедах термобаричні заряди. Такий тип зарядів, по-перше, дозволяє влучати по заглиблених об'єктах, наприклад, у склад боєприпасів. Хтось забув закрити двері, і ця аерозоль проникає у приміщення і вибухає там. Для звичайних житлових будинків, що друге, влучання особливої різниці не представляє. Бабах і руйнування. Який у Російської Федерації потенціал до нарощування виробництва безпілотників? По-перше, шахеди – це не всі ударні безпілотники. З тих 2072, які були запущені по нас у жовтні, реальних шахедів максимально 1300. Але все одно це багато. Це подвійний місячний випуск того, що росіяни виробляють. Хоча вони дійсно наростили випуск. Чому наростили випуск? Ну, по-перше, ми не завдали ударів по цьому заводу, який їх випускає в Єлабузі. Для того, щоб знищити завод виробництва шахедів, треба, щоб по території влучили мінімально 20 безпілотників. Там, кажуть, 4 цехи. По-друге, шахед – це виріб примітивний, порівняно із ракетами. Там фактично корпус випікається в автоклаві. Двигун китайський, моторама нескладної конструкції, радіоелектронне обладнання досить примітивне. Основна частина китайська. Є, звичайно, там є якісь компоненти західного виробництва, але вони не численні. На заводі відбувається виробництво корпусів і збірка. Складна електроніка поставляється окремим комплектом. Той самий блок Комета-М, що відповідає за наведення і стійкість до радіоперешкод, готовий надається. Двигун китайський – готовий. З метою нарощення виробництва і зменшення вартості цих шахедів росіяни зараз маховик знімають з двигуна, ще якісь системи знімають з двигуна, максимально його спрощують, бо все одно через інфляцію вартість шахеда зараз підскочила до плюс-мінус 190 тисяч доларів. У всякому разі, така інформація проходила в соціальних мережах. Їй можна вірити, бо було кілька зламів документації підприємств, які виробляють російські безпілотники. А інші типи безпілотників – пародію, гербери – можна виробляти в нескінченній кількості, у будь-яких майстернях, навіть шпільних. Єдина неприємність – на них ставлять лінзи Люнерберга. Це така куля, обклеєна металевою фольгою, і за рахунок цієї кулі збільшується поверхня відбиття для радіолокаційного променю. І цей нікчемний маленький безпілотник на екрані має вигляд більше шахеда. Це реально небезпека, бо відволікає засоби протиповітряної оборони. На мій погляд, в шахеді, якби це був наш виріб, то було б все прекрасно. От якщо ставити оцінку по звичайній шкільній 12-бальній системі, я би чітко шахеду поставив 11. А нашим безпілотникам, на жаль, оцінки від 8
до 9 максимально. Бо в Шахеді, по-перше, дуже вдала аеродинамічна компоновка. Там дельтоподібне літаюче крило, що дає максимальний внутрішній об'єм при мінімальному аеродинамічному спротиві. Тобто, така схема забезпечує високу дальність за рахунок великих внутрішніх об'ємів для пального. Росіяни зараз навіть пробували скорочувати кількість пального в шахедах і додавати туди вибухівки. Бо його підтверджена дальність 1500 кілометрів, а загалом по рекламних джерелах писали 2000 кілометрів. Крім того, шахед дуже стійкий до ребів. Те, що ми читаємо, що велика кількість безпілотників локаційно втрачені, то це втрачені гербери і пародії. Шахеди втрачаються одиничні, бо встановлений на них блок Комета-М досить добре протистоїть. Розроблена антена, яка там встановлюється, вона розроблена для захисту від радіоглушіння і спуфінгу сигналу. Так, якась кількість шахедів просто пролітає не по цілі. Вона не знищується, не падає, а просто пролітає мимо цілі і падає там в лісах, полях. Шляхом спуфінгу вдається їх знищувати, але потрібно ставити високоінтенсивні перешкоди з кількох джерел для того, щоб таким чином шахеда збити з курсу, не дати йому повернутися на реальну трасу. Бо в нього супутникова система навігації – GPS. І отут поставили перешкоди. Він прилетів в цю зону просто прямолінійно. А щойно вийшов із зони радіоперешкод, моментально відновив супутником навігацію, повернувся на маршрут і продовжує політ по ньому. Тобто, загалом і радіоелектронне обладнання у шахеда дешеве і ефективне, і аеродинаміка добре, і вибуховий заряд достатній – 50 кг, ну 40-50. Це заряд, що не зробить, скажімо так, дірку в стелі, а обрушить стелю, там, наприклад, цеху, або ж завдасть серйозні ушкодження будь-якому об'єкту. Ось така моя оцінка. Я насправді дотепер дивуюся. Півтора року питаю, чому ми не можемо просто скопіювати шахет і не закидати ними Росію? У нас державні підприємства займаються відновленням мрії, замість того, щоб створити щось із кращою аеродинамікою, ніж у шахеда. А ми не зробили, тому що всі виробники безпілотників приходили і вже мали якийсь продукт. Ніхто не хотів починати з нуля. А цю програму потрібно було на державному рівні запустити. Як колись зробив Сталін, сказав після війни, нам потрібен стратегічний бомбардувальник. Туполів, Ільюшин, провідні авіаконструктори сказали, ну ми готові зробити. Сталін сказав, нічого не розробляйте, візьміть американський Б-29 і зробіть точну копію. І таким чином у СРСР виграли кілька років, з'явився бомбардувальник Ту-4. А в нас, так би мовити, кожен вийшов зі своїм проєктом. В когось була вдала дальність, в когось була дешевизна, в когось була добра стійка до реп-електроніка, але всі інші параметри загалом були гіршими. А в шахеді, знаєте, тут не хочу казати про це лайно доброго слова, але в ньому все прекрасно. І дешевизна, і стійкість до реп, і заряд, і аеродинаміка, і дальність. Тепер про зухвалий удар по кораблях Каспійської флотилії ВМФ Російської Федерації. Шансів пропетляти не було, але дрон дістався до Каспійської флотилії військово-морського флоту Російської Федерації. Уперше, за весь час повномасштабного вторгнення в Україну, якийсь дрон завдав удару по кораблях Каспійської флотилії ВМФ РФ. Пізніше в ЗМІ з'явилася інформація про те, що в Каспійську в результаті удару було пошкоджено бойові кораблі проєкту 11661 «Татарстан» і «Дагестан». Своєю чергою, за відео, яке з'явилося в мережі, знятому буквально там, від першої особи, можна судити про те, що приліт припав на зону швартування малого ракетного катера проєкту 21631 і ракетного катера проєкту 12418, єдиним представником якого у складі Каспійської флотилії є ступенець. Уражений. Уточнення щодо ураження кораблів іще будуть, але я поки хотів би звернути увагу трошки на дещо інше. Каспійськ розташований більш ніж за 1000 кілометрів від імовірного місця запуску. І дрон, що являє собою адаптований легкомоторний літак, без проблем подолав цю відстань та ще й у світлий час доби. Сотні кілометрів через російську ешелону протиповітряну оборону, немалорозмірний, малогабаритний об'єкт, а легкий літак. Але далі ще цікавіше. Так,
Це перший. За весь період повномасштабного вторгнення в Україну удар по росіянах у Каспійському морі, що явно натякає морячки. Вам ні в Чорному, ні в Каспійському морі не буде спокійно. Однак, по чому саме завдано удар? До складу Каспійської флотилії входять військові кораблі як вищезгаданих проєктів, так і інших, зокрема 21-631 та 22-800. І практично всі ці проєкти мають на озброєнні флотські комплекси ППО малого та середнього радіусу дії. Наприклад, у кораблів проєкту 11-661 це автоматична гармата АК-630, ЗРК ОСА М2-2, МА-2 або ЗРАК Паваш. Не кажучи вже про штатні ПЗРК «Ігла-М». У проєкту 21-630 це автоматична гармата АК-306 або АК-630М. Дует ЗРК 3М-47, гибша і штатні ПЗРК «Ігла-М». На проєкті 22-800 і зовсім, крім АК-630М, встановлені ЗРПК «Панцер-МЄ», що не має аналогів у світі, як завжди штатні ПЗРК «Ігла-М». Фактично, залітаючи в зону базування кораблів Каспійської флотилії, легкомоторний літак мав опинитися під таким перехресним шквальним вогнем, що шансів пропетляти у нього просто не мало бути. Але він не тільки пропетляв, а й успішно вразив ціль. Складно щонебудь говорити про те, як показало себе російське ППО, а ось український дрон здійснив настільки ж зухвалий удар, наскільки несподіваний. Укотре, зганьбивши окупантів, і вкотре, окупанти, невже не зрозуміло? Безпечного місця для вас немає ніде. І так, ваша протиповітряна оборона вас не врятує. У певному сенсі, воно ж навіть може вас добити, але не врятує. Ось такі справи історії, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте з цього приводу. А також я був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Як я постійно зазначаю, ми не телеканал, нас ніхто не спонсорує. Ми існуємо виключно завдяки вашій підтримці, за що ми дуже вам вдячні. Всім тим, хто постійно нас підтримує фінансово. Хто нас підтримує фінансово, це ви, глядачі. Як бачите, у нас немає шикарної студії з купою різноманітних лампочок, підсвітки, дорогущої апаратури. Ми майже цілодобово, 24/7, відслідковуємо всі новини та події, аби зібрати їх вкупу, проаналізувати та в гарному, доступному вигляді вже вам подати. Тому якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення цього стріму і всіх інших наших відео у соціальних мережах. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Ми, до речі, спостерігаємо таку тенденцію, що частина тих, хто дивиться наші відео, не підписані на нас, тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Якщо є бажання і можливість, ми будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі до цього відео і номер банки ви бачите на екранах у кожному нашому відео. Ну і на завершення, традиційно. Слава Україні! Слава Силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє та країни.